Нещодавний буревій у Луцьку показав якість проведення ремонтних робіт – доріг, тротуарів, мереж, а ще стан зливової каналізації міста. Обласний центр не витримав потужної зливи і знову поплив. Деякі тротуари перетворилися на глибокі прірви, а їх ремонтували лише торік. Під воду пішла новенька бруківка, асфальт і решта комунікацій. Це Луцьк після зливи з буревієм, що вирували у понеділок ввечері. Через сильний дощ із градом вулиці стали немов у Венеції. Шквальний вітер повиривав із корінням десятки дерев. Транспорт зупинився. Люди добиралися додому по пояс у воді. Мешканці ось цієї багатоповерхівки навіть вичерпували воду з даху. Та квартири все одно залило, каже пані Галина. Дев'ятий поверх. Там залило повністю. Третій під'їзд, дев'ятий поверх, вода лилася, позбирали воду в залі. Вода налилася через це, через вікна. Біля будинку утворилося велике провалля. Поруч дитячий майданчик і зупинка. Тепломереж тут прокладали торік, та тепер яму треба знову засипати. Я не знаю, чого воно так. Вони втрамбували, не втрамбували. Тут якщо вода, люди йдуть по проїжджій частині. А це проспект Соборності. Тут під час зливи під землю пішла частина пішохідної вулиці. Бруківку вкладали лише торік, і перший сильний дощ її змив. То не наша вина. Це від теплотраси йдемо тут. Якщо її прийняли, значить вона якісна була. Люди обурюються. Якби бруківку клали за нормами, дощ би її не змив. А так, робота на нівеці, гроші під землю. Після кожної зливи лучани бояться виходити на вулицю, аби не провалитися в яму, яку під водою не видно. Дівчинка бігла просто по тротуару і провалилася повністю зі всім, зі сумкою. Ми її витащили, я визвала МЧС, тому що люди падають. І потім вже як спала вода, то була видна причина. Дуже неякісно. Не утрамбували, можливо, не вичекали. Якийсь час треба було виждати, щоб воно усілося. А вони по тому, що насипали, зразу ж, мабуть, і положили. А на ось цій дорозі дощ вимив шмат асфальту. Тут нещодавно робили ямковий ремонт. Тепер доведеться знову. Тут є халатність комунальних працівників. Мені сказали, що тут проведуть контроль і будуть якось це все ремонтувати. Але проблема залишається щороку, коли є сильний дощ. Наша каналізаційна система, система зливу не працює нормально. Уже кілька днів комунальники прибирають повалені дерева. Роботи ще чимало. Буря пройшла, то до ночі були. Ну не до ночі, до 8-10 години робили. І вчора цілий день, і сьогодні вон працюємо. Ріжемо, де зломане, де вивернуте дерево. Скільки грошей піде на ліквідацію наслідків стихії, у місті ще не підрахували. Комунальники виправдовуються, комунікації не витримали, бо злива була дуже сильна. Ми в рік робимо біля 20 там прибудинкових територій, там 12 доріг. Збільшується в рази площа водозбору, розумієте? Тобто мало того, що є проблемні ділянки, так збільшується ще площа, куди, а воно ж, ну, система не міняється, в ту саму систему воно все стікає. Комунальні служби з острахом чекають чергової грози, адже проти стихії вони безсилі. Система зливової каналізації на найбільших вулицях і проспектах знову не витримає великої кількості опадів, адже стара та захаращена. На її модернізацію треба щонайменше 20 мільйонів гривень. Такої суми у міста немає. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.